Це останні новорі колеги. Аніка, дружина, син Святослав, усміхнені, щасливі. Товариш Олега Супруненка Анатолій Ханко ці слова промовляє крізь сльози. Каже, це не може бути звичайним збігом обставин. На Олега ніби чекали. Нападники були в масках. Пустий слюсар на автоградному заводі в Миргороді. В першій годині у нього закінчилася зміна, він поїхав додому. І в тому єдиному місті, де немає ні камер, ні світла, 4 чи 5 чоловік його збивають бітами і вбивають, добивають. Дружина його чекає, телефонує поліції, приїжджає поліція, займається бюрократією. У них складається враження, шукати Олега взагалі не збиралися. Тоді дружина Аніка, перечуваючи лихе, разом з товаришем Яном Квілінським, самі поїхали дорогою, якою той мав повертатися з роботи. Близько 2 годин вони взагалі не шукають Олега. Дружина сама визвонює товариша нашого, їдуть по цій дорозі, де він міг їхати. Дружина каже, зупинися отут. Зупиняються, знаходять Олега. Він лежав метрів за 300 від дому, у траві на узбіччі, весь побитий. У випадковість не вірить ніхто зі знайомих. 3-5 осіб з трубами, в масках. Яка випадковість? Випадковість десь потримати там біля магазину по голові, це випадковість. А коли тебе чекають і таке роблять з тобою, це не випадковість. Ні, це вбивство. Його били так, що просто не залишили живого місця. Ну, він був у дуже важкому стані. Дуже важкому стані. Ми були дуже щасливі, що він як залишився живий взагалі. Але, як бачите, все одно минуло 26 днів і не справився він з цією боротьбою. Олега шпиталізували. Він на кілька хвилин прийшов до тями і таки встиг розповісти про напад. А далі лікарі майже місяць боролися за його життя. Однак травми були надзвичайно тяжкі. Доставлений вкрай тяжкому стані, політравма, множинні переломи ребер, множинні переломи лопаток, перелом верхньої кінцівки, тяжка черепно-мозгова мозкова травма та інші пошкодження. На жаль, не вдалося врятувати життя. Правоохоронці розглядають кілька версій того, що сталося. Це і розбійний напад, у Олега зникли телефон і нетбук, і помста за політичну та громадську роботу. Але як далеко просунулося слідство, в пошуках убивць не говорять. Слідчими відкрито 2 кримінальних провадження. Це розбій, вчинений групою осіб, поєднаний з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень. Та частина друга статті 121 – це нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які заподіяли смерть потерпілого. Хочу звернутися до всіх громадян, яким щось відомо, якась інформація з приводу даної події. Будь ласка, звертайтесь будь-яким зручним способом до органів поліції або просто 102. Товариш Олега Супруненка Анатолій Ханко переконаний, убили Олега через політику. Погрожували депутатові неодноразово. А десь за місяць до нападу на подвір'я, де мешкав Олег, підкинули мішень, ніби як натяк. Він виступав категорично по земельних питаннях, по транспортному перевезенню, по кадрових питаннях. Йому неодноразово погрожували. І останньою було, можливо, крапкою чи по останнім попередженням, все-таки було, коли додому підкинули мішень. Олега Супроненка поховали в Миргороді. У нього залишилася дружина Аніка та півторарічний син Святослав.